не викликаючи ні в кого жалю. Безпомічна, самотня. Тільки Марсель розумів мене. Ви вбили його. І вбили мене. Ось знайшла. Врятована. Врятована. Лізо, скоріше. Ну, іди, Нюк, до смерті не забуду. Тобі немає чого там робити. Я хочу подивитися, як роблять укол. Ну? Що я знов не так зробила? Нічого особливого. Просто я хотіла спитати, звідки у вас стільки знайомих мужчин? Я бачила у вашій шухляді цілу купу листів. Яких мужчин? Неправда. Краще послідкуйте за собою. Я теж про вас дещо знаю. Я під вашим матрацом знайшла непристойні книжки з такими картинками. Чому ж ви одразу мені про це не сказали? А це не входило в мої обов'язки. Досить того, що я їх конфіскувала. Так це ви. Он хто риється в постелях. А гроші? Мої гроші, акції, теж ти, злодюга. А одного разу вона перехопила мого листа, а в листі був вексель. Це моя провина, я переплутала конверти. Я, наприклад, досить часто помиляюся. От зовсім недавно зайшла я до вашої бабусі, а вона п'є вино прямо з пляшки. Виявляється, я помилилась. Бабуся мені пояснила, що вона не п'є, а тільки розглядає дно пляшки, чи не порожня вона. Та я ж не пішла розповідати всім, що бабуся просто п'яничка. Дякую, мадам Шанель. Мадам Шанель, коли ви вже така порядна жінка, то, може, краще розкажете всім, чому ваше пальто і шарф висіли на вішалці о першій годині ночі, коли я виходила за нитками, а? Я в цей час повернулася. Повернулася в дім. Нам ти сказала, що пішла з дому близько 12-ї. Так, пішла. Прямо до себе в павільйон. Там на мене мала чекати П'єретта. Ми з нею домовилися пограти в карти. Але я її не застала і занепокоїлася. Ти до нього, коли всі вже спали. Він сам казав мені про це. Це наклеп. Я йому подобалася. А хто може засудити дівчину за те, що вона комусь подобається? Засудити дівчину? Безневинне створіння. Ця дівиця знайома з Марселем. Вже 5 років. Що? Ви добре почули, мадам. 5 років. Луїза, як все це розуміти? Отже, ви були знайомі з місьє раніше? Так. І ви з радістю погодилися на цю не дуже легку роботу? Так. Але чому? Ми кохали одне одного. Що? Дякую усім. Ви так галасуєте, що нема потреби підслуховувати. І головне, повідомляєте такі пікантні деталі. Крихітко моя, як ти себе почуваєш? Хоронити мене ще рано. Бідний Марсель, скільки йому довелось перестраждати через усіх вас. З якою б насолодою ти б його утішила? Не зганяй на мені свою злість. А, вона, бачите, нічогісінько не знала. Сама ж якось застала Луїзу з Марселем у кімнаті. І тієї ж ночі взяла реванш. Як ти смієш присутності моїх дочок? Не хвилюйся за них. Вони цілком освічені, твої дівчата. Особливо Сюзон. Ось воно, твоє виховання.
О, ти, виявляється, знаєш, як виховати дітей? Чому ж ти не завела собі своїх? Отруту можна було додати і в шприц. О, Боже. Це правда. У мене якесь дивне відчуття після уколу. Незвичне. Вітер зламав дерево, і воно, падаючи, вибило шибку. Я не знаю, чим затулити. Зараз. Зараз. Візьміть. Ні-ні. Цю не можна, не чіпай. Це по вас, бабусю, ненадійний. Мої акції. Мої акції. Моя джастка. Ти скнара. Ти брехуха. Ти злодійка. Убивця. Дай мені мою частку. Віддай. Це мої. Хто мене буде годувати? Може, я ще 20 літ проживу. А де батькове золото? Та припиніть, уже 2 години греємося, ще нічого не придумали. Мадам. Я все зрозуміла, мадам. Усе. Що ви зрозуміли? Усе, мадам. Усе. Та кажіть швидше. Зараз. Ще кілька хвилин, мадам. Ще кілька хвилин, і ви будете знати правду. Я швидко. Я тільки піднімусь на веранду. Я швидко. Треба сховатися і стежити за нею. Мерщій! Вона мертва? Вона надто багато знала. В усякому разі, тепер нам усе ясно. Що саме? Убивця одна з нас 7. Кажуть, коротке замикання. Я так налякалася. Що ви тут робите? Мадам веліла подати каву. Ходімте. Час розігрувати спектакль. Я роблю слідчий експеримент. Де всі? Клопочуться довкола Шанель. Вона прийшла до пам'яті? Так, але мовчить. Почуває страшенну слабкість, хоча куля навіть її не зачепила. Хотіла б я вас побачити, коли б оце у вас стріляли. Злочинець, мабуть, не мав наміру вбити Шанель, діти мої. Він хотів налякати Шанель. Це був ультиматум. Мовчання або життя. Шанель обрала життя і тепер мовчить. Якщо я що-небудь дізнаюсь, я... З мене не витягнеш ані слова. Я мовчатиму, як риба. Я теж. Небезпечного свідка бандити завжди прагнуть усунути. У них це називається зацукрувати. Треба, діти мої, читати газети, книжки. У вас є підозра? І не одна, а цілих 20. Ви підозрюєте кого-небудь з них? Так. Або одну з вас. О, це бабусин винний погрібець.
хильнемо. Славна дівчинка, Луїзо. Я часто різко відповідаю вам. Та я не лишаюсь боргу. Та таке страховисько, як і я, ще й пошукати треба. Та вбити мене мало. Замовкни, Катрін. Накаркаєш. Чує моє серце, що має статися ще одна біда. Я відчуваю, смерть блукає поміж нас. Я боюся. А я, гадаєш, не боюся? Ще й як? Якби мені не було страшно, я б не здіймала галасу. Але я вирішила. Не пізніше, ніж за чверть години, я повинна дізнатися, хто вбив мого тата, і скарати вбивцю на смерть. Я це зроблю сама. У мене не буде ані спільників, ані свідків. Якщо вони об'являться, я їх зацукорую. Луїзо, принесіть мені цукру. Що ви збираєтесь робити? Я просила цукру. А? Де вона? Ми виносили шинель без неї. Тільки б вона не зникла. Вона вже втекла від нас. Я вам казала, це небезпечна людина. Ви мене не слухали. Тепер біжіть за нею. Що у вас тут відбувається? Чого у вас такі обличчя? Тітка Пірета втекла. О, ворота замкнено, а через цей мур не перелізти, як у фортеці. А речі П'єрети тут? Так, ось її сумка. Обшукати. Бачували мене? Боже, що я тільки зазнала?